пошана видатній людині. У бібліотеці української діаспори відбулася імпреза, присвячена пам'яті Іларіона Хейлика. Він наш земляк, проте жив у США. Іларіон разом зі своєю дружиною – хранителі нашої мови та традицій в Америці. Відоміші своїми багаторічними дописами, у яких йдеться про життя та побут західної української діаспори. Зокрема, у їхньому циклі нотаток під назвою «Трикутник» розповідається про історію становлення громади українців у Венесуелі. Крім цього, подружжю належать цікаві та високохудожні репортажі, що ілюструють природу тропічних широт. Журналіст Фідель Сухоні згадує, Іларіон Хейлик був оптимістичною, простою, життєствердною людиною, яка дуже любила життя. Аби вшанувати його пам'ять, до бібліотеки завітали письменники, поети, професори та громадські діячі. Захід розпочався з зачитування листа дружини Іларіона Раїси, яка звернулась до учасників зібрання з подякою. Спасибі вам, що сьогодні присвятили час на вшанування пам'яті Іларіона Хейлика, що наповнили цей день особливими почуттями, що згадали про нашого коханого і незабутнього Іларіона Хейлика, чоловіка, батька і друга. Ми надзвичайно вдячні вам, котрі розділяють нашу біль у час скорботи і полегшують невгамовний біль. Це дає особисто мені сили жити далі. Вона дуже важко переживала цю смерть. Для тих, хто не зміг потрапити на імпрезу, у бібліотеці підготували подарунок. Всі бажаючі відтепер можуть ознайомитись з роботою відомого українця. Ми хочемо презентувати всім нашим читачам оцю от книжечку. Це спогади пана Хейлика і його дружини Краснюк Хейлик. Вона сьогоднішнього дня у нас в бібліотеці. Можете прийти і взяти, почитати. Іларіон Хейлик пішов з життя у 2018 році. Він був не тільки одним із активних діячів української діаспори США, а й благодійником та громадським активістом.